Наносимо фіолетову, жовту і голубу по сухому широким флейцем в охру для гнізда. Малюємо тіні, змішуємо фіолетовий колір і коричневий світлий і промальовуємо тіньові частини гнізда. Змішуємо жовтий і голубий і промальовуємо тіньові частини лелек. Для самих темних частин в тіньові кольори додаємо трошки чорного або фіолетового і маленьким пензликом наносимо у відповідні місця. Підписуйтеся, щоб дізнатися про те, як малювати акварелью, як змішувати кольори, як підбирати. Про це та інше багато цікавого. Наносимо фіолетову, жовту і голубу по сухому широким флейцем в охру для гнізда. Малюємо тіні, змішуємо фіолетовий колір і коричневий світлий і промальовуємо тіньові частини гнізда. Змішуємо жовтий і голубий і промальовуємо тіньові частини лелек. Для самих темних частин в тіньові кольори додаємо трошки чорного.